Вітаю глядачів Нового Християнського. В ефірі програма «Кулінарний фронт». На цій кухні побували чимало різноманітних гостей, капелани, єпископи, волонтери, лікарі, творчі особистості. Всі ці люди стали єдиним механізмом, який наближає нас до перемоги. Метою наших ефірів є висвітлення тих, хто невпинно працює в тилу, а іноді на передовій, щодня допомагаючи військовим та цивільним. Сьогоднішній гість з першого дня повномасштабного вторгнення став невід'ємною частиною українського інфопростору. Завдяки йому мільйони наших людей могли спати спокійно. Український блогер, актор, розвідник, політичний військовий оглядач, колишній позаштатний радник Офісу президента України Арестович Олексій Миколайович. Вітаю. Вітаю вас. Вітаю. Розпишіть. Це перша програма, де мене будуть пригощати. Це дуже. Та, вас не годували? Ніколи взагалі. А ні, брешу. Була ще одна, на якій не годувала. Ну, це в ліжку була, смарічка. А ви там їли? Так. Да. Цікаво. Я був дуже голодний, мене принесли і сказали, їж. Я з'їв. Розкажіть, а що ви їсте в Офісі президента? Що ви їли? Що їв? Так, що ви їли там? Та що давали, то і їв, насправді. Да. Перший тиждень це було суцільне, всі оці батончики шоколадні і решта, тому що ніхто не встигав їсти нормально. І, чесно кажучи, особливо не готували. Тобто це мівійна, ну таке все, на батончики і так далі. Чай заливив, побіжав. Я на чаю тримався постійно. А на зелений? Трав'яний, поки не скінчився. Да. Потім зелений, потім чорний, які було. Да. Тому що на це 40 включень на день, вже не кажучи, і на ніч, не кажучи про інші речі, про інші обов'язки. Наради там, і так далі, і так далі. І це ото просто в перерві там десь щось. Та кинув, пів банана з'їв, кинув на там CNN, пів банана доїв там Fox News, доїв там Deutsche Welle, там і так далі, і так далі. Це пояснюєш. Ну, оскільки формат нашої програми кулінарний, розповім, що ми будемо готувати. Готувати ми будемо спагетті з тушонкою та оливками. Для приготування нам знадобиться паста, банка яловичої тушонки, цибуля, чеснок, томатна паста, оливки, тертий сир, вода та спеції. Ну що? Я готувати не вмію геть. Нічого. Я з цим думаю, що впораюсь. Тут найважче це включити плиту. Але ми змогли. Інше. Ми змогли? Ми зможемо. Ми зможемо, так. А ви один, ну, з небагатьох, хто вже давно чекав повномасштабного вторгнення. Говорили, що буде війна, що все так буде. Розкажіть, як ви прийшли до цього розуміння? Ну, я ще був курсантом 94-98 рік, Радянського інституту Сухопутних військ. І я побачив Чечню, особисті очі, як вони діяли, логіку, з якою вона діяла. Була Мішковщина в Криму 93-96, це перша спроба захопити Крим росіян. З видачею паспортів російських, там, з опорою на російських військових пенсіонерів, з видачею зброї, коли ділили Чорноморський флот. Так. І там вже доходило до майже до бойових дій доходило. Там до взаємного мінування кораблів і так далі, до учбових заходів на таке, щоб устрашити, скажімо так, заходили наше Су-25 на штаб Чорноморського флоту. Ну, тобто таке, майже бойові дії. Перша Національна гвардія була зі своїми повноваженнями створена для цього. Все було зрозуміло, що вони перше, що вони захотять, це захопити Крим. 93-96. Всі ознаки, вся логіка була видна там, але хтось не хотів це бачити. Насамперед тому, що росіяни розбещували Україну через заходження свого бізнесу сюди. Так. Бізнес і культура. Бізнес – це вплив, гроші, ти починаєш. Mm-hmm. А культура – це лобіювання певних ідеологічних схем, там міфологічних схем і так далі. І от вони трималися. Шли цими двома. Потім Чечня, потім газові війни, коли Холодомор, пам'ятаєте, ми заморозимо Хохлов. Потім Тузла. Тузла – це взагалі просто активні бойові дії, направлені проти нас. Вони велися не воєнними засобами, але менше з тим угруповання було створено. І от я якраз був в головному управлінні розвідки, коли залишалося метрів 200 до перетину державного кордону України, ми побачили, як рухомий командний пункт вийшов з Москви, пішов там по Каширському шосе, а тоді ще були бойові дії в Чечні, друга Чечня доволі активно йшла. І вони почали передавати пріоритет в радіомережах з Чечні на Тузлу. І це було зрозуміло, що війна. Але тоді Кучма знайшов собі мужність і сказав Путіну, що ми готові до бойових дій. Було створено наше угруповання, воно було більш потужне, ніж російське. І Путін одразу дав команду себе звертатися. Тобто не прийшла ця спроба, але було зрозуміло цілком. Я написав докладну записку, мене викликала начальство, сказала, навіщо ти свариш два братніх народи? Внутрішня безпека мене питала, а що це? Це провокація.
погрожували карною справою і так далі. Я написав, що буде війна, Крим буде захоплений, він буде захоплений так, так, так. Потім Майдан. Перший. Ми з Карчинським їздили в Москву. Я був ще рецером головного управління розвитку, я з'їздив там виконуючи певне завдання. І поспілкувалися зі всіми архітекторами цієї стратегічної операції проти України. Вона почалася в червні 2005 року. І вона вся була спрямована на те, щоб нас підставити під контроль Росії. Ну, так воно все йшло. Це було цілком зрозуміло. В інтернеті є там, де я, Андрій Білецький і Дмитро Карчинський проводимо командно-штабні навчання 2008 рік про те, як буде захоплений Крим. Ну, от військову частину прописував я, можете подивитися, якщо хочете, чи справдилося, чи ні. І там було зрозуміло, але нас також крутили пальцем, називали всіх трьох, що ми божевільні і так далі, і так далі. Ну, все було ясно. Довгий Майдан, все решта, все було порядно. Потім вже Донбас, і там було ясно все, що і як вони добре. З 16-му році вони почали створювати угруповання російських сил на північних і східних кордонах. Ударно угруповання. Одразу і в пункти постійної дислокації, полігони в 20 кілометрах від нашого кордону, в 10, щоб ми звикали до постійного маневру російської техніки. Вони просто створювали ударне угруповання для цієї війни. Це зрозуміло було цілком. І лише небажання політиків дивитися правди в очі, воно і призвело до того, щоб це збулося. Да. Можете, будь ласка, відкрити? Ага. Ну, потрібна ваша допомога. Легко. Це... Романулі є гранат. Так, саменька там. Да. Де і як ви зустріли війну? Вдома, під Києвом. Я зголосився з війни, я знав, що вона почнеться за пару днів. Я точно знав час, годину. І я попередив сині, сказав, поки залишаємося вдома. Ага. Тому що невідомо, який масштаб буде наступ, власне, на Київ. Ну, я на півдругу повернувся з телебачення. Був Вася Голованова, і дружина мене питає, чи дуже розірадиться. Я кажу, та ні, я нам прямо в воді заліз, тому що я знав, що за дві години почнеться. Потім баки-баки, вона каже, невже війна? Я кажу, війна. І у мене було все зібрано, я домовився зі своїми друзями, що ми їдемо в воєнкомат, там військкомат, і призиваємося до однієї бригади, щоб весело було воювати. І дуже-дуже рано мені зателефонував голова офісу Андрій Єрмак і казав, так, заїдь-ка до нас. Я кажу, я військкомат. Він каже, заїдь. Я кажу, ну добре. Як ви потрапили? Да, я заїхав, а вони кажуть, ну слухай, тут же ж чорки шокуються, нам потужно насамперед потрібно виграти інформаційну війну. В очах міжнародного співтовариства протистояти російській пропаганді. Так. А я ж цим і займався в офісі до цього. Каже, будеш чи ні? Тут я почав зважувати. Я, як офіцер, був вихований завжди так, що треба бути в тому місці, де ти найбільш ефективний. Ну, вибір був не складний. Ну, тому що, ну, зрозуміло, що на фронті я там ніби бути комбатом, командувати 600 бійцями, а тут вплив на мільйони і десятки мільйонів людей. Ну, звісно, що я залишився там, де більше впливу, а значить більша можливість працювати на перемогу. Вас здивувала активність киян, ну і взагалі людей? Активність? Так. Реакція. Дивіться, одна із головних питань, на які ніхто не мав відповіді насправді, як поведеться наш український загал? От що люди будуть робити? Так. Тому що думки були різні, і якщо зважати, що на Київ, з Києва поїхало десь 3 мільйони людей, ніхто не знав, як буде поводитися, наприклад, південь, схід і так далі, при заході російських частин. Але народ здивував. От ми самі себе здивували, тому що я від народу себе не відділяю. Я є народ, я і був представником народу в офісі президента. На громадських засадах працюючи там. І я був приємно здивований, що нація згуртувалася і почала спротив, справжній з великої букви С. Такий от справжній спротив. Тобто народ випередив мої очікування. Я був більше скептичний до нашої здатності чинити спротив, особливо, що стосується Півдня, наприклад. Але ми бачили, який спротив чинив ТЕСОМ. Суми там і так далі. Тобто те, що вважалося у нас російськими політтехнологами, насправді було сюди завезено. І вважалося російськомовними або проросійськими регіонами. Пам'ятаю про цю риторику довоєнну? От ці російськомовні або проросійські регіони, Схід, Південь, Північ, якраз і показали, що вони найбільш, може, героїчні приклади спротиву. Ну, Суми, лише варто взяти Суми. Чернігів, да? Херсон, який опирався до всі 8 місяців окупації. Хто мог очікувати такого?
Херсон вже вважався там, ну, практично там, да, наскрізь російськомовний і так далі, так. Далі. Ось вам приклад, як воно працює. Да, і це приємно здивувало мене, а як воно здивувало світових аналітиків, які давали нам три дні на спротив, так, то так. Це вже, да, це притча в язицях і окрема сторінка в історії. Виглядає дуже смачно. Да, це лише початок. Yeah. Ну окей, про війну трохи пізніше. Давайте таке питання. Хто такий Олексій Арестович? Актор, блогер, розвідник, військовий, психолог. Хто ви? Олексій Арестович – це Олексій Арестович. А чим він займається? Так я багатьма чим займаюся. Я все життя займаюся тим, що цікаво. Як поєднати в собі, не поєднуючи, і при цьому лишитися собою? Просто йти за цікавістю. Окей, ви вчилися в Київському інституті Святого Тома Аквінського, це філіал Папського університету. Ангеликом, да. Так. Дипломи підписує папері. Скажіть, будь ласка, навіщо вам теологія, наскільки ви віруча людина? Ну, я дуже глибоко віруюча людина, хоча починав як атеїст свого часу. А що вас змусило? Ну, просто розміркування. Я почав думати над... Я ж в психологію коли занурився, а занурився я через театр, тому що треба було шукати шляхи, чому людина поводиться так чи таким чи іншим чином. Ну, ще розвідка, тому що ти маєш там розуміти мотиви людей, працюєш з людьми. А ви тому в акторство пішли? Ні, я пішов раніше, ніж військове училище. Раніше, ніж зацікавився психологією. Я пішов в «Чорний квадрат», а це ж театр імпровізації. Uh-huh. Тобто ми його створювали, 93-й рік, це початок. Так. Створення «Чорного квадрату». Це була лабораторія театральна. Ну і що таке імпровізація? Ти маєш вигадувати п'єсу в той час виставу, коли ти її граєш. Uh-huh. Тобто ти одночасно мислиш за актора, за режисера і за автора п'єси. Це дуже складне мислення. А мені було 17 років, і я починав просто не розумів джерел людської поведінки. Я почав його вивчати, ну як міг тоді. А потім спитав хлопців, які грали дуже вдало, а були лише на 3-4 роки мене старше. Я говорю, як, звідки у вас стільки джерел досвіду людського? Каже, а, чувак, це після армії. І я зрозумів, що треба йти в армію, щоб набути цього досвіду. Де я записався в солдати і сказав батькові, не сказав батькові, він був високопоставлений військовий. І я сказав йому, ну, на завтра на 7-7 ранку я мав йти в армію, я йому кажу, що папа, що в армію беру з собою? Він каже, а ну, що тобі? Я завтра в армію йду. Він каже, що ти там будеш робити? Я кажу, ну я хочу стріляти, бігати, там, бути мужнім. Він каже, будеш солдати, на жаль, 93-й рік, скорочення витрат на армію постійно йшлося, армію розпродавали, армію знищували. І солдати переважно там не стріляли, не бігали, вони переважно копали, охороняли там, і мили їдвами. Да? Так. Він каже, йди в військове училище, там ще зберігається військова підготовка, постріляєш, побігаєш. Ну, добре, де там саме далеке від Києва, ага, Одеса, значить туди. І закрутило, скажімо так. А потім я повернувся одразу, і я потрапив в головне управління розвідки, був відібраний. І одночасно бігав в театр грав. Тобто і постійно цікавився психологією, я ще в Одесі там зацікавився, тому що мама одного з моїх друзів була по училищу, була психологом, і доволі серйозним, і я почав там працювати з цим. Глибше. Ну і все, я зрозумів, що головне, що має робити людина, це йти за своєю цікавістю і обрати. Ну, просто діти маленькі, бабочка політіла, метелик політів, вони так. Так. Там, да, щось там сподобалося, вони туди з головою. Треба з головою. Ну, я все роблю з головою. От як після цього всього з головою в теологію? Ну як? Щодо теології. Я почав розміркувати, коли я почав міркувати, як людина мислить, як працює за людину, я почав зрозумів, що людина має бути внутрішня опора. Якась. Тобто будь-яка формула, от X плюс Y равно там щось, Z, господі, ні на що буде сказано, має бути повірена чимось в людини. Що дає гарантія, що X існує, Y існує, Z існує, що їм можна порівнювати, складати і так далі. Хто за правилами стоїть? От певними правилами людської поведінки, правилами, за які збудований світ, правилами, за якими відбуваються речі, внутрішні речі, зовнішні речі, хтось має гарантувати. І чисто через інтелектуальну чесність я прийшов до того, що має бути закриваюча технологія, Господь Бог. Про простий приклад, то це що? Виделка. А що таке виделка? Прибор столовий якийсь. А що таке прибор столовий? Те, за допомогою чого? Бачите, в кожній речі є те, що називається онтологічна дира. Тобто онтологія – це, от якщо глядачі наші не всі знають, то онтологія – це наука, яка вивчає психолог, розділ філософії, яка вивчає, що є в світі, як воно є.
Аналогічна дира, тобто нема закриваючої технології, яка дозволить зупинитися і сказати, що це, оце є, остаточно це. Можна дати ще тисячу визначень, нескінченну кількість. А, тобто світ дирявий, він такий от порожній. І щоб він взагалі існував, щоб на щось була опора, має бути щось. Остання опора – Господь Бог. Коли я це зрозумів, от почалося дуже цікавий період мого життя, тому що відповідний досвід був цікавий всякий, решта-решта. І як це вплинуло на ваше життя? Ну, воно стало дуже впорядковане. Тобто раніше я зрозумів, де центр, на що треба впиратися, і кого треба питати, що далі, і навіщо це все. Хто я, що далі, навіщо це все. Як ви можете охарактеризувати те, що сьогодні відбувається в Україні в світлі Святого Письма? Ми ведемо, ну, фактично біблійну за характером змістом війну, тобто війну за існування. І за віру. Віру, що Україна має значення, вона має існувати. Тому що росіяни проголосили ціллю, Путін проголосив ціллю, щоб України не було. Він же заперечує взагалі наше існування, як таке. І ми б'ємося за українство і за українців, за самих себе. Я маю на увазі всіх, хто існує в Україні, всіх, хто б'ється за Україну. Є ж не українці за кров'ю, але і українці за духом. Так. Тобто Україна – це для мене це концентрація духу волі. Наша головна ідея, вона завжди на розломах проступає, от ми зламали, да? Війна нас на розломі проступила воля, ідея волі. Воля, яка складається з двох речей. Воля як свобода і воля, як волевий намір душі. Воля, яка як сила волі. Мені дуже подобається це формулювання. Взагалі воля, мені здається, це от найбільше у нас характеризує. Ми такі затяті, так б'ємося, тому що для нас воля головна ідея. І ми дуже різні, але ми об'єднані у цій ідеї, ідею волі. І це битва вільних людей проти от людей, яких забували ці башти, як у Стругацьких, знаєте, які випромінюють, ну, гіпноз такий дурний, тоталітарний гіпноз, і ще розбещують людей. Тому що Путін дуже розбестив росіян. Ще перша чеченська, мами приїжджали шукати своїх загиблих синів. Жодна мама не приїхала на цю війну, хоча ми готові були віддати, і готові віддати. І понад 7,5 тисяч тіл російських військовослужбовців лежить в наших морах. Ну, це інформація, от коли я ще був в офісі, зараз я не знаю, може, не знаю. І лише одна мама зголосилася, хоча була нами створена гаряча лінія Міністерства оборони на четвертий день конфлікту, вони війни, вони дзвонили, понад 300 тисяч дзвінків було за перший місяць. Але лише одна мама сказала, що я готова приїхати забрати сина, але її росіяни не випустили. Все, вони розбестили свою націю. Пам'ятаєте оці численні репортажі, коли з російськими полоненими їх батьки розмовляють, так, або дружини, що вони кажуть? А нам нічого не буде за те, що ти, значить, позвонив. Тобто Путін не просто їх озлупив, він ще розбестив росіян, тобто морально розбестив. І питання тут, хто переможе? Ті, хто ставлять на світло, на світле, чи ті, хто ставлять на темряву? Я думаю, що світло переможуть. Єдине, що мене непокоїть, я постійно про це кажу, що і у нас виявилися протягом війни, виявилися деякі темні, такі, от, скажімо так, риси там проявляються. Доля штучності, доля політтехнологій, доля ІПСО, там ще треба її встановлювати. Але ми частина її серед нас, особливо в інтернеті, а цифрова особистість відрізняється від реальної. Я не думаю, що люди в реальності багато так думають. Але от почали ми там гнати щось, що перестає нас робити європейською націю, європейською армією. Це треба зупиняти. А зупиняти це треба тим, що треба про це казати. Я завжди про це кажу, що, ребята, давайте схаменемося. Ми все ж таки, да, не росіяни. Ми маємо бути залишатися воїнами світла, як би пафосно це не звучало, але це правда. Європейська армія, європейська країна. Ви колись сказали, що Україна – це майбутній новий Русаїн. Що це за концепція і як далеко вона від нас? Розумієте, є концепція дисциплінарного суспільства. Це дуже просто. Воно встановилося в Західному світі десь в середині 16 століття. Модерн, коли почався, він пішов шляхом дисциплінарщини. Це наукова концепція, вона сформована. І головна її риса в тому, що це поліцейське суспільство. Не в тому сенсі, що поліціанти погані, да, а в тому сенсі, що є це суспільство контролю тотально. І найгірше, що цей контроль засобами виховання поміщується всередину людей. Тобто ми всі після першого класу школи вже не веселі ребята, які там здатні бігати, ладні бігати, да, там веселитися, а такі от зайчики смірні, яких обламали там 100 тисяч залізних палок. І сучасна людина, коли вона хоче щось зробити, вона мотивується страхом. Страхом. Це дуже-дуже погана річ.
Тому що ми обираємо через страх. А людина, Господь так не замислював людину. Він замислював людину, яка обирає радість. Головна метафора нового заповіту – це пир. Тобто бенкет, якщо казати. Да, бенкет. І ми маємо обирати що? Або цікавість, або радість. Я хочу збудувати цивілізацію, яка буде збудована не на страхі, а на радість. Оце для мене нове життя. Мені здається, нас раніше завивало в якісь формочки. Ну, типу, маєш робити те. А коли ми усвідомили, що світ набагато швидше, ніж ми, нам сказали, що треба бути собою. І тут вже якраз почалось. Тепер нас відібрали спочатку здатність бути собою. Тобто сучасна людина відчужена від себе повністю. Вона, головне, що дає Господь людині, це дитячу мрію. Для мене дуже близька концепція Бердяєва Ніколая, що нашого, до речі, земляка київського, який казав, що людина народжена для сотворчості з Богом. Тобто Бог є задум на Всесвіт, і він запрошує людину і дає вигляді дитячої мрії. Що таке дитяча мрія? Вона складається з двох речей. Перше, це світ, в який ти хочеш потрапити, а друге, це ти, який гідний цього світу, герой. Да. Розумієте? Ми двічі, і нас дисциплінарне суспільство вимагає, щоб ми двічі себе зрадили. Себе і Господа Бога. Тому що перше, це коли ми кажемо, ні, ну який ти світ дитячої мрії, треба іпотеку, треба там бути дорослою людиною, і так далі. Да, реальність, сувора реальність. А друге, це ми кажемо, ну, ми так пробуємо побути цим ідеальним героєм і розуміємо, що не тягнемо. І кажемо, ну, що, по свалками жити по-волчі вить, та не ми таке життя, таке, навіщо це все, і так далі. Це двічі зрадується. І людина відчужується від себе, тому що коли він відмовляється від мрії, відмовляється від етичної планки, яка вимагається мрія, від своїх якостей, він себе просто він починає згасати. Людини нема. Тому що наші здатності, наші чесноти, наші там здібності, наша харізма і все решта дається нам на виконання цієї дитячої мрії. І якщо цього нема, вони не потребують. Вони без запитування, без запрошування залишаються. Розумієте? Ми просто позбавляємося всього цього, і замість нас ми маємо сурогат. Сучасна людина, коли хоче покласти руку на серце і сказати щось від себе, чесне, правдиве, вона натикається на чотири слої краски, тому що вона як матрюшечка сидить всередині, людина в футлярі, да? Як у Чехова. І взагалі не здатна. Скажи щось від себе по-справжньому. Людина не знає, куди звертатися в себе, щоб від себе щось сказати. Вона просто адресу загубила вже. Вона не знає, куди звертатися. І у мене є школа філософсько-психологічна, яка працює на те, щоб людей якось повертати до цього. От я навчаю людей до цього. І справжня дорослість полягає в тому, щоб наважитися виконувати свою дитячу мрію. Тоді, можливо, друга молодість, тоді знову блиск в очах, тоді знову повертаються навички, харізми, чеснота і так далі, і так далі. І ти благодань повертається, кажучи. І ти знову здатний, от якщо ти повертаєшся до дитячої мрії, ти знову здатний творити і сотворити Господу Богу. І друга молодість починається. Тобто справжня зрілість – це друга молодість. Справжня зрілість – це після прийняття рішення про те, що я виконую цю дитячу мрію і збудую світ, і буду гідним цього світу, будівничим цього світу, про який я мрію в дитинстві. І ми всі складаємо маленькі пазли, а загалом виявляється якийсь задум Бога про світ. І до цього ми покликані. Нас Бог до цього кличе, а дисциплінарне суспільство, дисциплінарне виховання примушує нас плювати в руку Господа, в руку даючого. Це дуже-дуже погана річ. І я не хочу, щоб цього було. Я хочу, щоб люди перестали боятися. Я хочу, щоб люди раділи і йшли за цікавістю. Всі люди. Я вірю, що це можна збудувати. Це моя дитяча мрія, я її виконую. Як ви вважаєте, чи могла Україна прийти до цього світлого майбутнього без потрясінь, які відбуваються сьогодні? Важко дуже сказати, тому що історія не має цього сослагательного наклоніння, як кажуть. Але здається, що я процитую шановного Любомира Гузара, який сказав, що всі наші біди від того, що ми аморальні. А решта – це всі наслідки. І простий приклад. Де наша армія? Де 91 рік нам залишається найбільше угруповання збройне в Європі? Всі сили НАТО в Європі були менше того війська, який залишився в Радянському Союзі в Україні. Це був другий стратегічний ешелон. Він був найбільш потужним. Дуже потужним. Де це все? Розпродали, розкрали. Так. Розпихали. А чому? Тому що аморальне. Аморальність, вона ж переїдає навіть здатність людини міркувати. Вона навіть, ця історія, яку розповів спочатку, що я попереджав, і не лише я, ми були в колоколи. Казали, що, ребята, буде війна з Росією.
А нам казали, що ви негодяї, зрадники і далі подліці. Це ж звідки булося? Від нездатності людей думати? Ні. Це дуже проста причина-наслідковий зв'язок, дуже простий, там нема що. Що було там, не потрібно бути великим аналітиком. Але от небажання заробляти, небажання дивитися, на, скажімо так, на перспективи взагалі існування України. Оце глибока ознака моральності, якою ми боліли, хворіли. І чи питання не тому таке сильне ліки потрібні зараз, що вони відповідають ступеню нашої моральності, колективно. Кожна окрема людина може бути святою, але от колективна моральність у нас була дуже величезна. І, можливо, ці ліки в лапках нам потрібні для того, щоб ми схаменулися і зрозуміли, що спочатку мораль, потім інші здобутки. Тому що держави розквітають не тому, що у них є ресурси, є держави без ресурсів, які розквітають аж бігом. Ізраїль, наприклад, да. Держави розквітають не тому, що у них там, я знаю, щось гарне географічне положення. Або щось таке. Держави розквітають лише тому, що вони гарно організовані. А організація людського суспільства починається з чого? З якихось сакральних спільних джерел. От чому ми разом? Тому що тут живуть люди, які розділяють цю нею. Запорозька Січ. На Запорізькій Січі були тут турки, татари, яничари, бігли, там польська шляхта. З однієї версії Максим Кривонос, права рука Хмельницького, був шотландським дворянином, який збіжав від релігійних переслідувань Шотландії. І вони зголосилися бути, от, відповідали на два питання. Бога віриш, водку п'єш, заходь. Тобто були певні сакральні джерела. Нас будь-яке суспільство, навіть якщо воно суспільство атеїстів, воно все одно єднається навколо ірраціональних речей, речей, які не можна визначити і пояснити. Тобто щось нас об'єднує. Воля, там, да. За волю ми б'ємося. І тому що за географічне положення, чи Україна відсягнута до Дону, чи Україна там, да, от, на метр більше кордону, на метр менше кордону, це ж все от, не те, що може здійняти людину за копу катлінню на бороже кулемет. Щось є вище за це, навіть для атеїста, піднятися за копу, піти на вогонь противника, потрібна якась сильна мотивація, вона зазвичай не матеріальна. Оце нас об'єднує, це нас дозволяє робити численні подвиги, які робить Сили оборони України, де і всі ми, тому що сьогодні в Україні немає безпечного місця. Через ракети, через шахіди і решта все це. І мова про що йде? Що ми маємо поставити це в голову нашого буття. От, ми маємо зрозуміти, що наше буття спирається на ці сакральні основи. Чи атеїст, чи матеріаліст, чи віруєш, це не так важливо. Навіть це в цьому питанні важливо, що у нас є речі, які нас об'єднують, заради яких варто жити і їх варто розвивати. У нас є борг перед тими, хто жив 2000 років тому тут і буде жити чи за 2000 років після цього. Ми маємо єдину лінію збудувати, єдину українську мрію, отаку от. Від минулого на майбутнє. І головною засадою нового суспільства нам дали шанс не просто там на реконструкцію повоєнну, нам дали шанс збудувати нову цивілізацію тут. Тому що ми ціну заплатили відповідними платами. Головою має бути людина. Сакральні такі основи. І людина як громадянин, тому що держава має бути другом людини. От я хочу перетворити державу з ворога або з принаймні равнодушного бюрократа, байдужого, на друга людини. Щоб людина була помічником, захисником і другом людини. Щоб коли людина йшла до держави, держава допомагала їй. Розумієте? Да? Оце моя мрія. А це можливо лише тоді, коли ми пригадаємо, що найвища стадія комфорту людського – це не матеріальний, а моральний комфорт. Тобто ми маємо бути гідні цих сакральних джерел. І ціни, яку ми заплатили за цю страшну війну. І платили всю свою історію. Бо найбільше постраждало націю у 20 столітті були українці. Перша світова, громадянська, друга світова. Жах. Недаром Тімоті Снайдер називає кривава земля Україну. 15 мільйонів загибло, що найменше. Ну навіщо це були жертви всі? Для чого? Для того, щоб ми в 21 столітті залишалися людьми, які не Івани, не помнящі Роства, прості, Господи, да? Там, як це назвати ще. Да. І лише тільки, якщо ми збудуємо нове суспільство, тут яке буде ще прикладом для інших народів,
і держав, тоді, може, як на мене, будуть виправдані всі ці жертви, які ми несли і несемо, і будемо нести. Я думаю, що війна далеко не закінчилася. Наша страва готова. О, дуже гарно. Да. Нарешті можна зайнятися справою, а не оце всі. Та, спробуйте. Ну, дякую дуже. Нагадаю процес приготування страви. Спагеті відваріть до напівготовності, на пательне обсмажте тушонку близько 5 хвилин і дайте подрібані цибулю та чесник. Продовжуйте смажити ще 5 хвилин. Потім додавайте томатну пасту, оливки, спеції і також смажимо 5 хвилин. Подавайте спагеті, прикрасивши їх м'ясом, соусом та зверху додавши сир. І нехай вам смакує. Вам смакує? Дуже, білісімо. Грація Міля. Прекрасно. Я прийшов на Я вам бажаю смачного. Дуже дякую. І хочу сказати про те, що не перемикайтесь, за мить ми повернемось. Олексій Миколайович. Так. Ви вже трохи розказали, як ви опинились в офісі президента. Скажіть, будь ласка, які ви відмічаєте досягнення свої і які поразки? Свої? Так, свої. Давайте про вас. Ну, в офісі. Так. Як людина, яка працювала. Так. Ну, перше і найголовніше, це, мабуть, потужна робота на тлі інформаційно-психологічного протистояння з Російською Федерацією. Тобто інформаційна війна була виграна на 28 лютого, це констатували такі не останні фахівці з інформаційно-психологічної боротьби. Канадські, французькі, британські і так далі, досліджувачі. І це було зрозуміло. Це не лише моя заслуга, але мене там трошки було. Друге, я зберіг дуже багато людей, мабуть, мільйони від передчасних інфарктів, інсультів і так далі. Скоріше за все, це не моя думка, це те, що кажуть люди. По-третє, ми виграли штуку, яка називається стратегічна комунікація, навіть не як складова ІПСУ, а просто як пояснення, що ми робимо, а навіщо ми робимо, яка стратегія у держави, що визначає кожен крок. Але найголовніше, що я це те, що я зміг передати людям намір на перемогу, щоб навіть сумніву не було в самі складні часи, що ми не перемагаємо. Перемагаємо однозначно. Для мене було головне тримати намір на перемогу, щоб ми точно перемогли, щоб не трапилося. Навіть офіс зруйнують, навіть нас всі вб'ють, а ті, що залишаться, все одно переможуть. Ви вели вечірні тери, якими заспокоювали населення, те, що ви вважаєте своїм досягненням. А де ви навчились таким технологіям? Та не ви навчився, це просто сутність моя. Ну, я багато чому навчився за своє життя, у багатьох місцях. Може, воно якось спрацьовує, але я не застосовую спеціально жодної технології, я просто кажу, як я є. Розумієте, що є люди, які намагаються бути зірками, а є люди, які трохи сяють. Різниця полягає в природності того, що вони роблять. Тому що є люди, які технології використовують, і от люди, широкі захоплені глядачі, ви зрозумієте, щось тут не так. От щось. Та люди, як я став знаменитим, я отак робив. Шановні громадяни, не треба боятися, у мене держала рука, я там напіврозвалений був, там що ще, там, да, ми переможемо, все. Я говорив те, що я думаю, чесно, жодно в технології. Воно якось зрезонувало з часом і з потребою. А вас звинувачують в лояльному ставленні до ліберальних росіян. Кажуть, що потім буде з ким працювати. Якщо це так, то на хіба така співпраця? І що ви взагалі можете про них сказати? Про хороших русських? Так. Давайте по початку. Перше, нема жодних хороших русських, поки не закінчена війна, поки не наказані військові злочинці, поки не виплачені репарації. Три умови. І поки не звільнена вся наша територія повністю, станом 91-го. Є корисні росіяни і некорисні росіяни. Це така перемінна, величина перемінна. Чому? Тому що складова. Тому що погані росіяни можуть бути корисними, а гарні росіяни можуть не бути корисними. Це от залежить від багатьох. Чому я спілкуюся з росіянами? Тому що суттєвою частиною контрпропаганди є, скажімо так, є вплив на російську аудиторію, російську мову. Тому що не лише ми маємо не лише впливати на росіян, ми маємо створювати відповідний інформаційний контекст для тих, хто володіє російською мовою, таких щонайменше 225 мільйонів в світі, за деякими даними 350. Ну, тобто весь СНД і весь колишній Радянський Союз, який поїхав по світу. Це дуже важлива складова робота. І якщо росіяни жаліються, якщо Пригожин каже, що це вашого Фейгіна,
зрозуміло, в якому розрізі Фейгіна дивляться навіть на старій площі в Москві, а це комплекс будинків адміністрації президента Російської Федерації. Якщо в російських військових чатах пишуть, що а що ви хочете, та авіабаза Енгель, щоб там не було диверсії, так вони ж всі смотрять Арестович. Це російські військові чати. То, мабуть, вплив, цей вплив є все ж таки. Розумієте, да? Це просто робота, яку я взяв на себе. Спеціально вплив на російськомовну, насамперед на російську аудиторію. А як на ній впливати? Якщо я вихожу на російськомовну аудиторію і наче починаю співати «Лінта за лентою», да, або там щось «Батька наш Бандера», то навряд чи це буде сприйнято, правильно? Для них треба промовляти, спираючись на зрозумілу їм логіку, на зрозумілій їм мові і на зрозумілу їм символіку. Тому я коли до них звертаюся, я не кажу «Друга світова», я кажу це для української західної аудиторії. Я для них кажу «Велике вітчизняне», тому що вони так це розуміють. Розумієте, да? І дуже добре багатьох речей, які наївні люди в нас сприймають, як що там, загравання з росіянами. Це не загравання, це вплив. І він має відбуватися за наукою до відповідної і близької їм символіки. Неможливо їх спонукати і спокушати Бандерою, вони не сприймуть, розумієте? Коли їм кажеш про героїв Радянського Союзу, які от там плюнули б в очі Путіну, і розстріляли би його за те, що він поплюже. Тобто діди, на яких він спирається, вони б його розстріляли за те, що він робить насправді, тому що вони воювали за те, що ніколи не було війни більше. Тоді вони не гинули їх онуки, тоді вони сприймають, вони розуміють. У мене величезна армія прихильників з Росії, із російського мовного простору. Мабуть, тому що я знаю, що я роблю, і вмію це робити. Це не користь України, це частина війни. Це страшно, да? Що колись... казали ніколи, да? І ті, хто пройшли війну, ніколи в житті не хотіли повторити, а тепер вони можуть повторити. Головне гасло було, яке у них, що ніколи, щоб війна не повторилася, бо це жахіття, да? Вони вмирали за те, щоб війна не за Сталін, а за те, щоб війна не повторилася. А ці придурки взяли і повторили, да? Тобто зробили саме те, за що вмирали діди. За що б цього не було, вмирали їх діди. І ці от конструкції, вони дуже спрацьовують на їх свідомості. Дуже. А як ви думаєте, у Росії є демократичне майбутнє? Я дуже сумніваюся, я скептичний до цього. Я знаю, що Захід надасть їм щонайменше один шанс будувати демократичну Росію. Якщо ні, то, мабуть, буде справа йти до того, щоб вона розпалася. Ви особисто знайомі з Дугіним. Чи не вважаєте, що його фашистські ідеї зараз дуже близькі росіянам? Не просто не вважаю, да. Не росіяна. Він зміг нав'язати цей комплекс уяв про світ російському керівництву. Це дуже важко, але йому вдалося. Ну, на Безрюб'єра, крім. Тобто, ви пам'ятаєте промову Путіна і всі виправдовування цієї війни за день до війни, і Путін зараз метаісторична рамка, яку він тримає. Це ж це все Дугінська річ. Цивілізація суші, цивілізація моря, звічна боротьба. Жодних українців не існує, сусідно-російський світ. Тепер це всі бред. Це ж Дугінські ідеї. Не лише Дугінські, але й Дугінські. І дуже багато росіян підтримує Путіна в цьому. Але яких? Це стратені. Переважно от найбільш активно підтримують Путіна люди, які покоління 45+. Це ті, що ностальгують за розпад Радянського Союзу, і їх молодість прийшла на 90-й, коли вони себе як діти малювали один шлях в житті, хто в космонавти, хто там куди. А виявилося, що треба стояти на ринку, да, і копатися на дачі, щоб прожити. Вони ностальгують за це. І от виявляє, Росія дуже цікава як соціосистема зараз. 70-річні старці, вони керують 45-річних, використовують мотивацію 45-річних, щоб кидати молодь на обої і позбавляти її майбутнього. Тому що молодь російська, вона геть проти цього всього. Я взагалі не розумію, навіщо це все. Вони звикли їздити до Іспанії, де навчатися, ну там, принаймні, золота молодь, да? Або там середній клас. Користуватися англійською мовою переважно, вони у них очі на лоба лізуть, вони не розуміють, навіщо вся війна, і чому ми ради мрії, про які мріють там це 70-річний дядя, ми маємо помирати або там ізолюватися від світу, або позбавлятися продукції Apple, там нарешті, зрештою, так далі. Вони просто цього не розуміють. У них є майбутнє у цих людей, якщо їх вдасться повернути до світового розподілу праці в сім'ю братніх народів землі. Але для цього треба дві умови. 70-річні мають піти, а 45-річні мають програти вщент, з тріском. І пройти відповідну програму переоцінювання того, що вона наробила і що вона підтримала. Така денацифікація свого року. Яким ви бачите сьогодні середньостатистичного українця і росіянина? І в чому відмінність?
Середньостатистичний, це дуже такий хибний показник, важко сказати. Ну, якщо ми аватара уявляємо такого, це психологічний термін, який дозволяє усередину якраз узагальненого представника певної соціальної страти. Україна – це людина, яка дуже всього, дуже за все боїться, що вона повернеться в країну, яка була 23 лютого 22 року. З корупцією, яка не знає, що робить, яка дуже повільно розвивається, такі людина позбавлена підтримки від держави. При якій держави не піклуються про людину, скоріше, якщо ми маємо на увазі маленький бізнес, наприклад, або самозайнятих людей, скоріше вимагає. Тобто вона не хоче повертатися в країну, яка розбещена корупцією. Насамперед, корупція не більше ворог. Вона хоче нової країни. А росіяни середній побоюються, що невизначеності, він взагалі не знає, яке буде майбутнє. Ми боїмося майбутнього як минулого. Тобто повернення в ту саму скорумповану країну, в якій внутрішній фронт, корупційний фронт, в чомусь може важливіше, ніж зовнішній. Принаймні тепер, коли не йде мова про виживання, коли ми перемагаємо. А росіянин дуже боїться, що взагалі ніякого майбутнього немає. Ні майбутнього як минулого, ні майбутнього як теперішнього, ні майбутнього як майбутнього. Да. Єдине, що признак призрак Северної Кореї десь там на горизонті, вони цього побилися. Більше все. Тобто вихід для українця – це боротьба за нову державу. Вихід для росіянина – це не хаціняра, це для росіянина, який думає. І їм дуже важко. Вони дуже непокоються за майбутнє держави. До речі, путінська пропаганда намагається перетворити це на мотивацію, що ми не можемо програти, треба битися. Тому що іначе от, це не визначено майбутнє, які вони бачать по фокус-групам. По опитуванням, воно там, лякає дуже Росія. І ми відрізняємося від них, тому що у нас майбутнє є, за нього просто варто поборотися. А вони там мають. Це от, лякає дуже Росія. Ви вважаєте кращим героєм України Григорія Сковороду? Да. Чому? Ну, це єдиний мені відомий зразок, як мені здається, при інтегрованій особистості. Це п'ятий рівень розвитку особистості по психологічній шкалі, що означає дуже високий рівень, таких за всю історію людства була там десятки. Ну і мандрівний філософ – це архетип, якого немає в інших народів. Тобто це наш виключений, у нас два архетипи, яких немає в інших народів. Це воїнствуючий Будда, тобто Мамай, і казак Мамай, і мандрівний філософ. Це людина з оригінальною філософією, це взагалі арія зразок оригінальної філософії. А оригінальну філософію зробити дуже-дуже важко. Мало хто може цим похвалитися. В Росії вважається за всю історію філософічної думки росіян була одна людина, яка виробляла оригінальний філософський продукт. Була Володимир Соловйов. Ну, не по-справжньому оригінальний, а там ті самі, якого я дуже люблю, Бердяєв і так далі, це вже вони наслідували. Це джерело, яке було викрите. Сковорода – це зразок, якої навіть на Московії визнається, да, оригінальним філософським молоком, да, це вже. Мені дуже близько цей вислів світловій мене не спіймав. Це от антидисциплінарне гасло, по-перше, гасло вільної людини, по-друге, це от про волю, справжню волю. Тому що вільним бути дуже просто, не треба давати світу себе сприймати. А це у нас закарбувалося як постать визначна, яка близька кожному українцю, якого знаємо в Україні. І це дуже-дуже гарне символічне підгуртя для розвитку цієї ідеї в подальшому. Тобто це сходинка, з якою можна відштовхнутися. Це дуже добре для нас. Які виклики нам принесе перемога? Ну, буде важко дуже. Тому що післявоєнна реконструкція в чомусь буде більше небезпечним і складним періодом, ніж війна, насправді. Перше, 9 мільйонів українців в Європі, 3 в Росії, Білорусі. Приїхали, 12 мільйонів немає. І це в основному це ті, хто працює. У нас і так демографічний дисбаланс, тому що під початком війни одна людина, яка працювала, отримала три бюджетника або пенсіонера. За деякими даними це дуже складно. По-друге, да, тобто депопуляція. Друге, реконструкція економіки ж немає, розруйнована або наполовину зруйнована. По-третє, це необхідність дуже швидко відбудувати систему оборони, причому заповнено власне ВПК або на кооперацію з партнерами, тому що росіяни, я впевнений, вони будуть дуже хотіти, хто б там не прийшов до влади, повторити другий раз, спробувати.
І ми маємо бути настільки сильними, щоб ця реваншистська ідеологія вперлася в те, що мене не переможуть навіть по їх розрахунках, і навіть не питалися. Основна функція держави і армії – це не гарно воювати, а попереджати їм, щоб війни не відбулося. Якщо держава воює, це значить, вона не виконала перше своє завдання. Громадянин має зростати, економіка має зростати, людина має ростити дітей і внуків, розуміючи, що війни не буде, що держава не допустить. Для цього потрібно мати сектор безпеки, армію, спецслужби дуже-дуже сильними. І нам треба це зробити, це величезні кошти, технології і так далі. Ми можемо робити це різними шляхами, вступом НАТО, наприклад. Ми це робимо. Можемо відбудовувати нашу позицію, але наш досвід показує, от коли з ізраїльтянами спілкуємося, а багато от кажуть, що Україна має йти шляхом Ізраїлю. Сьогодні міністр оборони Резніков сказав про це і так далі. Головний урок, який ізраїльтяни завжди передають, вони кажуть, розраховуйте лише тільки на себе. Ніколи ти не знаєш, з яких геополітичних міркувань вчорашні партнери скажуть, ми вам співчуваємо, але ракети, снарядів не дамо. Тобто опора на власні сили, для цього відновлювати економіку, а для цього є єдине виклик – це економічна свобода. Забезпечити повну економічну свободу. Взагалі геть, от просто плодіться, розмножайтеся, тобто заробляйте все, як можете. Це моя мрія. Моя мрія, щоб держава припинила переслідувати бізнес взагалі. Перше, щоб не самозайняті люди і ФОПи взагалі не платили, або маленькі підприємства взагалі не платили податок, були звільнені. Принаймні на багато років, на 5, на 10, на відновлення. Щоб ми дозволили стали за рейтингом економічної свободи першого держави світу в світі просто сам найбільш вільно. Бо зараз ми, на жаль, по-моєму, наскільки я не помиляюся, перед війною було, що ми навіть Росія на себе переджала за рейтингом економічної свободи. І щоб ми стали заможною нацією, яка має гроші на самозахист. І коли буде захист, буде зарешті, можна зростати, можна займатися чим завгодно, творчістю від вивчанням метеліків до космічних польотів і так далі. Якщо цього не буде, ми не виправимо. Перше, це економічна свобода, достаток, можливість людям заробляти і допомога державу цьому, від великого бізнесу до маленького бізнесмена, бо саме зайнята людина або робочої людини, щоб ми могли пенсії виплачувати, щоб гідні, щоб наші старики не бідкалися. І тоді, щоб люди поверталися, ми маємо створити умови, коли українці будуть повертатися знову в Україні. Тоді це буде основа сильної держави. Сильна держава можливо реалізовувати решту проєктів. А це величезний виклик. Тому що досі засади економічної політики держави внутрішні мені, скажімо так, делікатно мало зрозуміли. Особливо під час війни. Оці всі арешти податкових накладних, так далі, так далі. Навіщо це? Для чого? Це для перемоги? Або скільки ми билися для того, щоб звільнити, наприклад, захід безпілотників до армії, до цих маліків, да? Які наша таможня чомусь вважала там товаром подвійного призначення. Поляки послушно не пропускали, тому що українці кажуть, що це... Ви подвійне призначення, ну, значить, не можна. А це основа бойової стійкості в звені рота батальйону. І ці речі дивні речі, да, вони мають джерело. Джерело в тому, що і за економічний блок у нас відповідають, на жаль, люди, які мають ключі до цього, які досі ментально знаходяться в 93-му році. У нас вже захоплюють Крим, грубо кажучи, і вони все думають, що Росія – це проєктна держава. Тоді вони думали, да, і ми можемо, і ми маємо з ним спілкуватися, ділити газ, який через нас іде. Ну, так само вони думають, що, ну, знаєте, бізнесмен – це ворог, він не хоче давати гроші державі, треба виколочувати з нього. А моя думка полягає в тому, що бізнесмен – це друг, це люди, які додану вартість виробляють державу для всіх нас. А по-друге, да, що держава має його захищати і підтримувати своїх друзів. Вона має стати другом для людей. Другом в економічному питанні, другом в секторі безпеки, другом взагалі геть, де б ми не зустрілися з державою. Держава – друг. Ось моя концепція. Я хочу все зробити в Україні, щоб людина не боялася. От простий приклад. У мене друзі в Данії живуть, начальник. Вони кажуть, ми захотіли збудувати ресторан і пішли в муніципалітет, щоб спитати, ну, чи можна там, як взагалі до Данії. Але вони кажуть, стойте. У нас є маркетингове дослідження, яке каже, що тут не вигідно будувати ресторан. Будуйте тут, ми вас підтримуємо. А чому не так у нас? От чому? Ми що, гірше дачан? Ні. Ми найбільш креативні, і найбільш затята, і найбільш вольова нація, і вільна. Нам треба привести державу і відносини між суспільствами держави у відповідності до рівня нашого народу, який показав себе з найкращих своїх рис. Простий приклад. Пам'ятаєте дискусії до війни про можливість вільного обертання зброї, наприклад?
що казали? Та ми всі перестріляємо із-за сварок на зупі, на паркуванні і так далі, в побутових сварках. Ну, от зараз держава видала за деякими даними 150 до 250 тисяч одиниць автоматичної зброї, коли теробороні видавали просто руки під підпис. На початку війни, за перші два тижні, на руки. Хоч один випадок стрілянини є з застосуванням цієї зброї? Ні. Народ довів, що... Цієї? Але. Але народ довів, що він зрілий. Розумієте, що спокус під час війни травмованих людей дуже багато, емоційно травмованих. Що з ними робити але після того, як вони повернуться? А оце означає за всіма нами. Тому що цивільні люди не менш травмовані, ніж військові також травмовані, а не цивільні також. Це означає, що це одна з головних проблем реабілітації, що ми маємо збудувати систему реабілітації як кожного військового, який там побув хоча б день. Так. Да, проводив через систему реабілітації обов'язково. Це не означає, що ми їх клеймімо, да, і кажемо, що ви всі божевільні. Ні, це означає, що ми розуміємо, що вони надлюдські навантаження там отримали, і треба бути реабілітовані. А де брати 20 тисяч психологів, які є 40, які приведуть? Чи хто має цим опікуватися, де ми маємо брати відповідний досвід ізраїльтян, американців, чи є цього? Питання поставлено, я поки не бачу, чи вирішується воно. Тобто поки нічого не працює? Я не знаю, просто я не бачу, скажімо так. У нас був тут військовий, який зараз лежить в лікарні, і розказує, що він пішов, його відправили до дитячого психолога, і він лежав із Соніком. Ну, це смішно. Це дійсно смішно. Так, смішно, але навіть це краще, ніж взагалі відсутність будь-якого психолога, розумієте? І питання полягає в тому, що вони потрібні. Це має бути величезна державна програма. Це має бути примусово? Це має бути величезна державна програма. Вона не має бути примусова, вона має бути частиною професійного життя. Якщо ти звільняєшся з війська, то це частиною реабілітації повернення. До суспільства обов'язково при звільненні з війська ти маєш пройти психологічну сесію. А якщо потрібно, психолог визначає, то і далі там займатися, реабілітуватися. Якщо ти залишаєшся війську, то це просто частина професійної підготовки має залишатися. Ця армія буде скорочуватися. З тих військових, хто зараз воює, залишиться може 1/6. По війську постійно це стало. Інші підуть в резерв або просто повернутися до домівок, і всі мають бути пройдені. Всі. Це просто має бути умовою повернення або умовою продовження військової служби. Обов'язково. Для цього потрібно дуже багато фахівців, кваліфікованих фахівців. Не просто комп'ютерні тести, а кваліфіковані фахівці. І цим має перейматися держава, приватний сектор. Ізраїльтяни пропонують, американці пропонують, британці, багато хто пропонує. Ну от хочеться подивитися, що ми будемо робити з цього. До чого ви готуєтесь після перемоги? Ну, для того, щоб скористатися шансом історичним, який випав в державі, який ми свою кров'ю завоювали. Що ви плануєте робити? Якось поборотися за майбутнє. Олексій Арестович буде балотуватися в президенти? Якщо Володимир Зеленський не піде, я казав, це є головна умова. Тут питання в тому, що зараз це має бути сфокусовано на Верховному Головнокомандувачі, вся увага, і на президенти країни. Я взагалі я один раз обмовився у Гордовності, впору вигрібаю, але насправді, якщо серйозно казати, зараз не час для розмов про те, хто буде президентом. Зараз час про те, щоб ми всю підтримку направили на підтримку головнокомандуюча, який є. Це з військової точки зору, правильно, з психологічної. Не можна розпилювати увагу. Вона має бути сконцентрована, поки воюємо, сконцентрована на людині, яка керує. Так от доля склалася, що вона керує державою зараз. Її треба підтримувати. Тому давайте залишимо розмову про майбутнє президентство і будемо підтримувати президента, який є. А після війни то бачимо. Дякую вам. Наш світ сповнений вражень та емоцій. Вже пішов другий рік з початку повномасштабного вторгнення. Сум від втрат йде поруч з радістю за перемоги. Кожне врятоване життя є великим дивом. Маленькими, але впевненими кроками ми йдемо до мріяної перемоги. З вами була програма «Кулінарний фронт», і я її ведуча Вікторія Ємцева та гість нашої програми Олексій Арестович. Слава Україні! Дякую, що ви прийшли. Що б ви хотіли побажати нашим глядачам? Віри в перемогу. Віри в те, що ми не лише переможемо ворога, я думаю, що ми переможемо, перемога наша буде блискавичною, а й те, що ми скористалися шансом історичним, який нам випав. Тому що ми вбрали ті, хто був до нас, ті, хто зараз є, і ті, хто буде після нас. Ми маємо здійснити українську мрію, яка починалася дуже-дуже давно. І буде ще дуже-дуже довго.
Україна має прийти відповідність до своїх талантів. Тому що і чесно, тому що ми дуже креативна нація. Найкраще може в світі з цієї точки зору, найбільш вільна. Треба просто системи, які нас оточують, які ми користуємося, державу там і так далі. Систему суспільних відносин привести в відповідність до наших чеснот. От тоді запрацюємося. Дякую. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок. Бог з нами, Україна обов'язково переможе. Я прощаюся з вами до наступного тижня і до зустрічі на кулінарному фронті.